Представники об'єднання «Активна громада Оріхова» зібралися біля Оріхівської районної ради 29 жовтня. Розповіли кореспондентам Суспільного. У документах єдиного державного реєстру дитячий оздоровчий заклад «Хвиля» зазначено як власність 8 колективних господарств Оріхівського району, котрих давно не існує. З 2005 року у закладу з'явилися нові співзасновники – регіональне відділення Фонду держмайна України, Оріхівська районна рада та профспілки агропромислового комплексу. Однак «Хвилю» юридично не оформили як міжгосподарську колективну власність. Нині від голови райради вимагають терміново подати заяву до господарського суду Оріхова, аби узаконити право власності на третину нерухомості «Хвилі», а потім передати її Оріхівській міській територіальній громаді. Голова Оріхівської районної ради Дудніченко Карина Васильівна ухиляється від цієї проблеми. Не хоче скликати комісію, не хоче звертатися до суду. Депутати чекають на завершення своєї каденції. А для нас це величезна втрата. Якщо цю частину не оформити, вона відійде до Пологівської райради, а той – Мелітопольського району. Я вважаю це безвідповідальність керівництва, тому що досі піонерський табор не має свого статусу. Він питання номер один, як далі бути. А наші діти – це наше майбутнє, і вони повинні відпочивати. Голова Оріхівської районної ради Каріна Дудниченко від спілкування з ініціативною групою та кореспондентами Суспільного ухилилася. З проханням посприяти у вирішенні цього питання представники активної громади Оріхова звернулися до Анатолія Хворостянова, який за попередніми підрахунками голосів переміг на місцевих виборах та почав виконувати обов'язки міського голови до офіційного оголошення результатів. Однак очільниця району з ним теж відмовилася спілкуватися. Пробачте, чи міг? А я вам кажу. Представники ініціативної групи зайшли на сесію міської ради. У цей час відбувалось останнє засідання депутатів у старому складі. На їхнє звернення головуючий Сергій Герасименко відповів, що депутати міськради не в змозі вирішити це питання. Які ваші пропозиції, щоб зберегти нашу частку громади? Які ваші пропозиції будуть? Прийняти районній раді оформити законну частку і передати міській раді. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, хто буде фінансувати послуги адвоката? Питайте в районній раді. Районна рада не має коштів, ви це знаєте. Питайте в районній раді. Чого ви питаєте в наших депутатів? Державну реєстрацію нерухомого майна необхідно було зробити у 2005 році, коли визначилися з власниками всіх часток. Нині узаконити ці частки можна тільки через суд, каже начальник юридичного відділу Оріхівської міської ради Віктор Хохлов. Якщо Оріхівська міська рада зараз прийме цей суб'єкт господарювання до себе у власність, ми також, навіть якщо звернемося до суду, нам суд відмовить, тому що ми не та особа, яка має право звернутися до суду. Наші права та інтереси не будуть порушені. Ми маємо право звернутися до суду тільки тоді, коли наші права і інтереси будуть порушені. На мою думку, позов повинен зробити Фонд держмайна, тому що є на теперішній час така судова практика, де звертається Фонд держмайна спільно з іншими учасниками недержавними до суду і протягом певного часу виграють дані суді. Дитячий оздоровчий заклад «Хвиля» відкрили у 1959 році. Розташовуються у заповіднику Алтагір на березі Молочного лиману на території колишнього Якимівського, нині Мелітопольського району. З 2005 року тут розпочалася реорганізація. Заклад працював за рахунок самофінансування. Цьогоріч колектив закладу виграв два тендери на більше ніж 1 мільйон гривень на відпочинок дітей зі сходу України. Однак через карантин його призупинили. Нині заклад існує за рахунок добровільних внесків. Просто бідно, що ні копійки гроші не виділяється. Прикро, що жодної копійки не виділяється для утримання закладу. Напевне, хочуть нас спеціально довести до банкрутства. Ми тримаємося з останніх сил. Відмовились зараз від зарплатні, тому що потрібно щомісяця сплачувати податки за землю, нерухомість, організацію охорони. Тобто багато господарських питань, а засновники роблять вигляд, що їх зовсім не існує, немає жодної підтримки. Ми, молодь, просимо зробити все можливе, наше керівництво міста Оріхова, для того, щоб табір «Волна» дитячий залишився в нашій громаді. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.